трибунал потрібен цьому світові як кров. Змусити Путіна предстати перед цим трибуналом фізично, ну це майже нереалістична задача. Ми фактично робимо світовий прецедент. Такого в історії не було. Вони будуть ізольовані від всього світу. Раз і назавжди. Багато корисних і некорисних ідіотів, зрадників, вони нікуди не поділися. Вони рано чи пізно піднімуть голову. І з цього треба теж робити висновок. Пане Андрію, ви працюєте над притягненням Росії до відповідальності за воєнні злочини. Йдеться про міжнародний трибунал. Я хочу почати згори. Скажіть, будь ласка, наскільки реалістична є та перспектива, що Володимир Путін сяде на лаву підсудних? Перспектива притягнення Володимира Путіна до відповідальності є реалістичною з усіх точок зору, і з кримінально-правової, і з цивілізаційної, і з інших. Трибунал потрібен цьому світові як кров, тому що ми з вами маємо справу з самим великим воєнним конфліктом з часів Другої світової війни в Європі. Якщо людство не дасть юридичну оцінку конкретним особам, які розв'язали цю неоголошену війну, на людстві можна буде ставити крапку. Йдеться про окремий спеціальний трибунал. Чому саме окремий трибунал потрібен у цьому випадку? Все дуже просто, тому що Міжнародний кримінальний суд, він має свою юрисдикцію, і він дійсно, окрім воєнних злочинів, розслідування злочинів геноциду, злочинів проти людяності, він може розслідувати злочин агресії, але питання в тому, що ані Україна, ані країна-агресор, вони не ратифікували Римський статут. І фактично МКС він не зможе дати юридичну оцінку злочину агресії. Злочин агресії є похідним злочином. Він вважається в міжнародному праві матір'ю всіх злочинів. І саме з метою доведення вини конкретних осіб у цьому злочині ми наполягаємо на започаткуванні окремого трибуналу, який би міг бути створений на підставі міжнародного договору між Україною і іншими країнами, і юрисдикція якого, не перетинаючись з юрисдикцією Міжнародного кримінального суду, вона би полягала виключно в доведенні вини в злочині, вчиненні злочину агресії. Наскільки складно довести ось цей злочин агресії? З практичної точки зору злочин агресії доводиться нескладно. Злочин агресії, для глядачів поясню, це використання, незаконне використання Збройних сил однієї країни проти незалежності, територіальної цілісності і суверенітету іншої держави. Ми розуміємо, що всі публічні заяви очільника країни-агресора, вони задокументовані, починаючи від виступу про так звану спеціальну воєнну операцію, що є де-фактом розв'язанням війни, агресивної війни проти іншої незалежної держави, публічні виступи військового командування країни-агресора. Саме ці докази, вони є ключовими в доведенні вчинення злочину агресії проти України. Але тут ви говорите, що для того, щоб створити цей окремий міжнародний трибунал, потрібно підписати міжнародний договір. Відповідно, там країни різні зможуть надсилати своїх прокурорів, або вони просто визнаватимуть юрисдикцію, визнаватимуть рішення ось цього трибуналу, правильно? Ми сьогодні говоримо про те, що ключовим треком для започаткування роботи цього трибуналу є дійсно міжнародний договір. Ми розглядаємо кілька сценаріїв, як його підписувати. Є сценарій, коли Україна підпише міжнародний договір з конкретними країнами. І цей договір залишатиметься відкритим для його підписання і ратифікації в майбутньому, для того, щоб рішення цього трибуналу воно мало юридичну силу і розповсюджувалося на юрисдикцію окремих країн. І другий сценарій, за яким Україна може підписати цей міжнародний договір, наприклад, з Європейським Союзом, який уніфіковано виступає від імені Європейського Союзу, для того, щоб і зекономити час, і відразу розширити юрисдикцію рішень цього трибуналу на цивілізовану Європу. Чи є єдність серед європейських країн в Європейському Союзі, готовність підписати такий договір? Переважна єдність є. Я дійсно вимушений визнати, що є окремі країни-скептики. Я думаю, що всі про ці країни знають. Це Німеччина, це Франція. Тому що в започаткуванні цього трибуналу вони бачать більше символізму,
аніж конкретне практичне притягнення до відповідальності Путіна. Це не зовсім так, тому що ми очевидно розуміємо, що змусити Путіна предстати перед цим трибуналом фізично, ну це майже нереалістична задача. Але я вважаю, що якщо внаслідок юридичного визнання злочинцем цих людей за розв'язання злочину агресії, географія міжнародних подорожей Путіна і його воєнного командування звузиться, наприклад, до відвідування Сирії або Північної Кореї, ефект від діяльності, від роботи цього трибуналу вже буде досягнутий. Це буде означати, що в будь-якій цивілізованій країні, яка визнає рішення цього трибуналу, яка підписала міжнародний договір або долучилася пізніше до підписання цього договору і ратифікувала в себе, що ці люди, вони не будуть почуватися безпечно у всьому цивілізованому світі. Зараз головне для нас, це перший такий перший етап, перший рівень, це максимально широко розповсюдити юрисдикцію цього трибуналу на всю Європу, залучити до цього процесу Сполучені Штати Америки, Велику Британію, Канаду. Я думаю, що якщо от саме в такій ми цей етап пройдемо, то далі воно буде вже в напівавтоматичному режимі. Цивілізований світ він буде долучатися до цієї історії. Часові рамки, коли може бути створений цей трибунал, коли може початися якась практична вже робота? Ми досліджували питання створення по часовим рамкам різних трибуналів. Розуміємо, що це зазвичай відбувалося дуже довго. Але певні події в нас вселяють певний оптимізм, обережний оптимізм. Як то, наприклад, ми за ці майже півроку війни встигли отримати кілька важливих, надважливих політичних рішень. Наприклад, кілька резолюцій Парламентської асамблеї Ради Європи, яка підтримує ідею створення цього трибуналу. Ми отримали рішення Європейського парламенту з закликом про створення цього трибуналу і з наданням йому технічної фінансової допомоги. Ми станом на сьогодні проводимо вже практичні переговори з окремими європейськими країнами, в юрисдикції яких цей трибунал може розпочати свою роботу і фактично буде розташований. І саме керуючись цим обережним оптимізмом, у нас є план до кінця цього року вийти на затвердження, вже внаслідок обговорення дискусії з нашими партнерами зарубіжними, вийти на обговорення вже працюючої моделі цього трибуналу, для того, щоб можна було швидко розгорнути філд-офіс, тобто базовий офіс прокурорів, які розпочнуть підготовчу стадію для започаткування цього трибуналу в конкретній країні. У нас є амбітна ціль для того, щоб цей трибунал запрацював в наступному році. Безвідносно там пори року чи місяця, ми хочемо, щоб це було якомога швидше. Росія анексувала Крим в 2014 році, створила псевдореспубліки на Донбасі. Після цього, 24 лютого, вона розпочала нове повномасштабне вторгнення. На вашу думку, після цих усіх порушень міжнародного права, грубих порушень, чи має міжнародне право якесь вагу для цієї держави, для Російської Федерації? Для Російської Федерації міжнародне право не має жодної ваги, як я відомий прислів є про те, що будь-яка угода з ними не вартує паперу, на якій вона написана. Ми пересвідчуємося в цьому кожен день. Ви так само, як і ми, бачимо, чого вартує будь-яка угода, наприклад, по зерну, коли в день її підписання чи на наступний день на Одещину полетіли ракети, там приблизно в локацію порту. Вони свідомо ігнорують будь-які міжнародні конвенції, вони свідомо ігнорують рішення міжнародних судових інституцій, але тим не менш, от саме таким механізмом юридичної оцінки можливості притягнення до відповідальності Путіна через створення трибуналу для доведення вини у злочині агресії, я думаю, що це дуже ефективна історія для того, щоб окремі особи і на майбутнє в історії розуміли, що таке робити не варто, що вони будуть ізольовані від всього світу. Раз і назавжди. Як притягти до відповідальності не лише Путіна і військово-політичне керівництво, а й всіх? Що робиться цим? Це зовсім інше завдання. Цим завданням займаються національні компетентні слідчі органи і органи прокуратури.
доведення вини в конкретних воєнних злочинах, вчинених військовослужбовцями армії Росії на території України. Ці злочини і вина в цих злочинах буде доводитися і в українських судах, і окремо цим питанням займається Міжнародний кримінальний суд, який так само Офіс прокурора МКС, він досліджує питання воєнних злочинів. Комунікація з цим Офісом прокурорів МКС відбувається щоденно. Я дуже сподіваюся на те, що новий очільник Генеральної прокуратури зможе інтенсифікувати цю комунікацію через те, що я знаю точно, що МКС хоче вже отримати доступ до конкретних військових армії РФ, які готові давати свідчення проти Росії. Ще один напрямок – це компенсація збитків, яких Україна зазнала внаслідок агресії. Їх планується покрити за рахунок заморожених активів Росії за кордоном, наскільки я розумію, якщо неправильно поправте. Про яку суму йдеться і коли це може статися? Я думаю, що такої сталої суми у вигляді такої цифри сталої константи не існує взагалі, тому що суми активів і активи, і суми коштів, вони заморожуються. Якщо не щодня, то там доволі часто. Ми маємо зрозуміти з вами, що є умовно два типи коштів. Є кошти суверенні, це кошти, державні кошти Росії, які розміщені в іноземних юрисдикціях. І є кошти фізичних і юридичних осіб, які заблоковані, заморожені в цих самих юрисдикціях. Особи, які надають підтримку режиму Путіна. Будучи реалістом в цьому питанні, можу сказати про те, що набагато важче йде робота з обговоренням моделі компенсації внаслідок отримання доступу саме до суверенних коштів Росії. Хто блокує цей доступ? Воно воно явно не блокується. Питання воно більше політичне, тому що Російська Федерація, яка розміщувала суверенні кошти своєї країни, наприклад, в юрисдикції Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини, вони це розміщували під гарантії цих країн. Тому я сподіваюся, що найближчим часом це питання буде винесене на засідання ООН. Ми сподіваємося, отримаємо резолюцію, яка трішки пожвавить домовленості з окремими країнами про доступ до цих ресурсів. Ми маємо усвідомити з вами, що взагалі ми і в цьому питанні, і в питанні компенсації, ми фактично робимо світовий прецедент. Такого в історії не було, тому що ми хочемо отримати доступ до коштів, які в подальшому спрямовуються на компенсацію без згоди країни-агресора. Тобто це не класичні репарації, не класичні контрибуції. Це доступ до коштів внаслідок розв'язання неоголошеної війни, злочину агресії проти іншої країни. Ви вже згадали про нового очільника Офісу Генпрокурора. Що було не так із попередньою очільницею, із розслідуванням воєнних злочинів за її каденції, і що зміниться тепер? Я б, напевне, не хотів би давати оцінку вже екс-генпрокурору, да, тому що це, напевно, вже не трішки етично. Вже людина пішла з посади, парламент це рішення підтримав, президент рішення прийняв. Чого ми очікуємо від нового генерального прокурора? Ми очікуємо, як я вже згадав, інтенсифікації взаємовідносин з Міжнародним кримінальним судом саме в частині не тільки обміну інформацією про воєнні злочини. Ми хочемо, щоб воєнні злочинці армії РФ вже почали з'являтися в Міжнародному кримінальному суді для доведення їхньої вини. Це дуже важливо. Ми просили би нового генерального прокурора про те, що він має переглянути концепцію або відношення ставлення до координації між органами досудового розслідування. Тому що в питаннях документування воєнних злочинів в Україні займаються всі органи досудового розслідування. Буквально всі. І всі допомагають в цьому. І я думаю, що ми хочемо, скажімо, більш такий відчутний, знаєте, ривок в бік практичного доведення вини. Ми бачили вже процес над росіянином Вадимом Шишимаріним. Угу. Ви маєте на увазі ось такі процеси, більше таких процесів, це якраз таке практичне доведення вини? Є різні, скажімо так, процесуальні моменти, які у нас
при старій команді Офісу Генпрокурора викликали певну занепокоєність. От, наприклад, була зроблена заява про те, що в Україні розслідується там 15, 16, 20 тисяч злочинів. От ми такі речі сприймали не більше як статистику. Чому? Тому що для розслідування такої кількості злочинів ми з вами маємо розуміти, потрібно де взяти людей, де взяти відповідну кількість слідчих, прокурорів. Теж в кожному злочині є своя група прокурорів. Да? Тому для того, щоб перейти від умовно там, піару і статистики в практичну площину доведення вини у конкретних кримінальних провадженнях, треба замислитися над тим, чи не уніфікувати ці провадження в. Ну, зробити їх більш щільними по кількості, да? І прокурори мають спрямовувати рух досудового розслідування для того, щоб розуміти і суспільству це доводити, що там в очікуваній перспективі конкретні особи предстануть перед судом. Зараз, поки триває війна, у нас ще має тривати і судова реформа. Як загалом ви бачите судову реформу зараз в часи війни? Як вона буде продовжуватися? Судова реформа, такий відчутний поштовх до реалізації судової реформи був зроблений минулого року, коли парламент прийняв низку законопроєктів, що передбачає фактично оновлення складу Вищої ради правосуддя, започаткування механізму перевірки на доброчесність кандидатів до Вищої ради правосуддя. Ця перевірка якраз сьогодні триває. У мене є очікування і сподівання, що ми там в жовтні цього року зможемо наблизитися до запуску оновленого складу Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Але це не все. Ми дійсно зараз задумуємося над тим, яким буде наступний етап судової реформи. У нас є напрацювання. Ми хочемо все ж таки, щоб в Україні запрацював суд права, мова йде про Верховний суд, щоб у нас відбувалося дійсно формування сталої єдиної судової практики. Це надзвичайно важливо для суддів нижчих інстанцій. Верховному судові достатньо сформувати раз і на якийсь довгий проміжок часу правову позицію з розв'язання того чи іншого спору, для того, щоб ця позиція, вона прижилася у суспільстві, і люди, які звертатимуться до суддів нижчих інстанцій, вони змогли принаймні ще до звернення оцінити свою перспективу. А у нас буває часто, що окремі колеги в суді в касаційному з абсолютно ідентичних спірних правовідносин протягом там одного-двох днів можуть виносити рішення, які абсолютно протирічать одне одному. Це велика біда. В соцмережах зараз гуляють такі документи, нібито злив, нібито документів з посольства США. Не знаю, чи чули ви про них чи ні. Там таке досьє на працівників Офісу президента. І там на вас також є досьє, таке невелике. В ньому зазначено, що серед усього іншого, що ви нібито відповідальні за зрив судової реформи. Що ви скажете на це і який ваш внесок у судову реформу? Так, як я вже сказав, в 2021 році влітку парламент проголосував і президент підписав всі ключові законопроекти, які народилися саме внаслідок домовленостей і переговорів з нашими міжнародними партнерами. Наші міжнародні партнери наполягали на тому, аби ми передбачили запровадження в Україні механізму перевірки на доброчесність кандидатів до Вищої ради правосуддя і створення оцього допоміжного органу етичної ради за участю наших міжнародних партнерів. Ми все це зробили, все це виконали. Це було і домовленостями з Міжнародним валютним фондом, і з Європейським Союзом. Тому, що я можу зірвати, мені трішки незрозуміло, ми всі домовленості виконали повністю. Тоді ще важливе питання САП. Ось з'явився також очільник САП новий, Олександр Клименко. Довгоочікуване таке призначення, і він, серед іншого, зробив таке висловлювання, що він би, раніше ще він робив це висловлювання, що він би по-іншому розслідував справу Олега Татарова, якби він був на посаді того часу, коли ця справа ще розслідувалась. Зараз вона зайшла в глухий кут, терміни всі закінчилися, до суду вона так і не дійшла. На вашу думку, чи варто було би цю справу реанімувати і як би її варто було розслідувати? Ну, це питання трішки провокаційне, тому що все ж таки Олег Татаров працює поки що в Офісі президента.
І формально, з формальної точки зору, я є його колегою. Тому я не можу, я буду ухилятися від відповіді на це питання. У громадськості цим, просто дуже багато питань є саме до цього. Цим хай займається новий очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нехай вони процесуально вирішують, що робити з цим питанням. Я не є прокурором, я не є слідчим. Ну, тому я думаю, що ми це питання пропустимо. Зараз просто дуже багато закидів є якраз таки ось на працівників Офісу Президента. То на Андрія Єрмака його часто демонізують, на того ж Олега Татарова. Ось це досьє, яке гуляє соцмережами на вас. Як ви думаєте, чому так багато негативу йде на бік Офісу Президента? Це політика. Це політика. Вона була, є і нікуди не дінеться, тому що, ну, давайте розбиратися. З 2019 року Україна провела маленьких, середніх і великих реформ в різних секторах економіки стільки, скільки не проводилося за всі 30 років. Коли політичні опоненти бачать рейтинг довіри до влади, звісно, що це не дає оцього маневру для їхнього політичного зросту. Ви б не пояснили ще ситуацію з позбавленням громадянства Геннадія Корбана? Ви колись з ним працювали? Дійсно, це був одним з моїх клієнтів. Буквально нещодавно давав інтерв'ю одному виданню і так само задавали це питання. Я не входжу, на жаль чи на щастя, до комісії з питань громадянства. Я переконаний, що для цього рішення мали передувати якась інформація або матеріали, які були ініційовані на розгляд цієї комісії. Комісія прийняла рішення, мені навіть невідомо, чи воно взагалі існує. Ну, я його не бачив ні фізично, ніяк. Так само, як і про громадянство Вадима Рабіновича, Ігоря Коломойського. Наскільки я розумів, то це йшло взагалі одним документом, той, що був опублікований в ЗМІ, те, що я прочитав в соціальних мережах, там був один документ, один указ. Тому, да, мова йде про одну бумагу, про один папер. Просто от якраз «Нове время», якщо не помиляюсь, назвало вас архітектором цього рішення. Ну, це повна маячня. Повна маячня. Тому що комісія з питань громадянства, комісія з питань помилування, вона ніяким чином не зав'язана на мене, жодним чином абсолютно. Ну, дивіться, я зможу впевнено щось коментувати, коли я дійсно переконаюся, що ці укази існують. Я взагалі зараз ще знаходжуся в сумніві. Тому що для того, щоб, ну, щось обговорювати, мені треба це побачити. Я їх не бачив. Ще, якщо дозволите, трохи особисте питання. Ось ви згадали, що ви колись захищали Геннадія Корбана. Також ви колись захищали Олену Лукаш, міністра юстиції часів Віктора Януковича, Олександра Єфремова з партії регіонів, Ігоря Гучву, редактора «Страна.ua». Ви не шкодуєте про цей етап у своїй кар'єрі? Ну, ми можемо багато говорити про те, що адвоката не можна ототожнювати з клієнтом. Але я можу сказати, що от з іншої, вже, скажімо так, подивившись на політику з іншого місця сидіння, да, багато речей я би дійсно би переглянув. Я ніколи не задавався питаннями, коли був адвокатом, чи наскільки превалює для мене політичне забарвлення клієнта, коли для адвоката це суто заробіток. То зараз через призму багатьох речей, що відбуваються в країні, в тому числі війни, я думаю, що я би по-іншому би ставився до певного кола своїх клієнтів. Але в ЗМІ дуже часто згадують тільки цих клієнтів, вони не згадують інших. Вони не згадують того, що я був представником Дмитра Яроша. Просто цікаво, як ви поєднували це. Ви були на Майдані і водночас... Я ще раз наголошу на тому, що для адвоката це робота, це професійна діяльність. Не більше, не менше. Просто вже зараз, через призму тих подій, що відбуваються в країні, ну, дійсно, я б, напевно, вже, якщо повернувся в практичну адвокатуру, то клієнтів, які своєю риторикою фактично підтримували розгортання ворожої пропаганди в країні, я би, напевно, би не взяв в захист. Об'єктивно, не взяв би.
Ще була історія з Романом Ратушним, активістом, який захищав Протасів Яр. Також багато ЗМІ про це писали, і сам Ратушний не раз заявляв про те, що і Геннадій Корбан, і ви, його тодішній представник, чинили на нього нібито тиск. Публікувалися аудіозаписи якраз у справі Протасового Яру, забудови Протасового Яру. Зараз є петиція про присвоєння Роману Ратушному звання Героя України посмертно, тому що він загинув на фронті, на жаль. Ви підтримуєте цю петицію? Особисто я? Так. Особисто, звісно, підтримую. Я вважаю його взірцем молоді, які, ну, дивіться, в мене, коли я прочитав новину про те, що загинув Рома, ну, чесно скажу, мені було дуже-дуже боляче за цю історію. Тобто я хотів би перегорнути би те, що було в нас раніше, тому що я досі вважаю, що це було просто непорозуміння. І Рома настільки завтято займався Протасовим Яром, що багато судових рішень, які були вже після того інциденту, вже і суспільство, і всі інші могли побачити, що жодної спроби тиску на суд не існувало. Протасів Яр відстояний. Я знаю, що київська влада прийняла рішення про те, що там буде знаходитися парк чи сквер імені Романа. Моє особисте ставлення, дійсно, я підтримав би цю петицію, об'єктивно підтримав. Ну і на сам кінець, зараз багато ще говорять про те, як Україна зміниться після війни, про те, що буде після перемоги. На вашу думку, як війна змінить Україну, чи зробить суди чеснішими, суспільство вимогливішим, владу прозорішою? Якою ви бачите далі Україну? Я вважаю, що війна, в принципі, це не тільки трагедія, але й можливість України очиститися від багатьох чортів. Від усюди. І судової гілки влади. Від усюди. Але ж вони самі так просто не підуть. Ми ж маємо розуміти це. І нам не на користь грає дуже коротка пам'ять у людей. Ми будемо, після перемоги, ми будемо, очевидно, дуже захоплені цим фактом, фактом перемоги. Але не треба забувати, що багато корисних і некорисних ідіотів, зрадників, вони нікуди не поділися. Вони рано чи пізно піднімуть голову. І з цього треба теж робити висновок об'єктивно. Андрій Олександрович, дякую за цю розмову. Спасибі, Блакі.